Музичний рок у виконанні роботів і яєчня підсмажена за допомогою домкрата. Все це демонстрували на масштабному технічному фестивалі у Дніпрі. На нього з'їхалися понад сотні винахідників. Кожен розповідає, скільки часу майстрував свою розробку, як збирав необхідні деталі і вигадував рухи приладу. А от хіміки ризикнули на експеримент з реактивним двигуном. Колби замінили на 200-літрові металеві бочки. Мета Технофесту – залучити до технічних наук і винаходів якомога більше людей. Дослід, в принципі, був ефектний, дуже голосно все було. Ми, в принципі, задоволені.